готовності, одна вогонь. По готовості, одна вогонь. Плюс, плюс. Постріл! Постріл! Це Серебрянське лісництво. Тут тривають складні бої, вони тривають тут з минулого року, але в грудні росіяни активізували наступ на цьому напрямку, намагаючись знову захопити Лиман і Куп'янськ. Складні бої тривають у ці дні, коли ми готуємо цей репортаж у невеличкому селі Терне і в інших селах на межі Донецької і Луганської областей, які росіяни все-таки хочуть знову захопити. Сьогодні ми на позиціях 63-ї бригади. Ці військові тримають одну з ділянок фронту на цьому складному напрямку. Багато говорять про Авдіївку, про Херсон, але бої тривають по всій лінії фронту, і українські військові намагаються стримувати росіян, зокрема, і тут теж. Це ви відпрацювали по піхоті, так? По позиції, по копах. До найближчих російських позицій піхоти 3 кілометри звідси? Так, ну трошки менше, десь так. Чекаємо. Ну, для вас це зараз наскільки складний напрямок? Ви розумієте, що зараз можна тихо-тихо через хвилину таке почнеться, що ну, буде складним. Тут нема такого, що постійно якась інтенсивність одинакова. А як СПГшникам в лісі воювати взагалі? Так як усім в лісі воювати. У нас трошки інший кут пострілу, так що ми не можемо сильно близько стріляти в лісі. Бо дерева заважають. Ми, виходить, стріляємо більше як савушка, з такими кутами. А міномет трошки по-інакшому, він вверх стріляє, а ми по прямій майже. Ну, чим ближче, тим кут пряміший. Треба місце підібрати добре для пострілу. Пороха до неї. Що ви питаєте? Цей штом. Да. Постріл! Всі записати і в укриття. Всі записати в укриття. Як прийняв, прийом. Все. Плюс, плюс. Так, зайдіть краще сюди. Не забудьте, будь ласка, підписатися і поставити дзвіночок, щоб бачити наші репортажі. Пішли, покажу. Ми підемо до... Що вам цікаво? Дуже цікаво. Ви тут живете, так? Живемо. Не виїжджаєте? По харчі виїжджаємо раз в тиждень. І скільки ви тут уже? 7 місяців. 7 місяців? Так. Іменно в цьому місці. Дружину ви коли бачили? О, моя черга скоро прийде через, виходить, через днів 20 я маю їхати в відпуск. Це буде 11 місяців. 11 місяців? Так, а ми трошки більше. Ага. Черга така, що зробиш. А як ви думаєте, чому росіяни активізувалися от саме на цьому напрямку? Скоро вибори. Треба якісь перемоги захопити їм територію. Вони після виборів будуть їсти. Будуть після виборів. Їм просто до виборів треба якусь картинку зробити, що вони щось захопили. Вони ж там декларують, що вони хочуть до кордонів вийти Донецької та Луганської області. Вони намагаються. Які шанси в них підібратись до Лиману? Ніяких. Будуть стоїть 63-я бригада. Ні, насправді, щоб їм до Лимана добратися, їм треба ще 2 роки тут добиратися. З їхніми темпами, ну якщо нічого не зміниться кардинально. Використовуючи при тому стільки ж особового складу і техніки, а ну, якщо особового складу ще можна десь підібрати, то техніка так швидко не робиться, а техніки ми тут напалили дуже багато. Ну так, але трішки вище там у них є певні просування і це насторожує. Ну дивіться, тут якщо говорити про просування в принципі, то варто зрозуміти, що просування воно не дається легкою кров'ю. Вони, якщо навіть і просуваються, там пройдуть 3 дерева і 2 кущі, вони втратять величезну кількість особового складу і техніки. І фактично, навіть якщо вони вже туди там кілька їхніх так, десятків, грубо кажучи, дійде і намагає, ну, буде намагатися закріпитися, вони все одно будуть опинятися в огневому мішку.
Тобто, нехай зараз трішечки собі потрохи просувається. Знову ж таки, наша головна задача знищити їхню техніку, знищити особовий склад. Потім просто вже будемо старатися так, щоб без втрат взагалі з нашого боку, просто добити рештки. Останні дні танки вже не їздять. Російські. Так, бо реально, то кілька днів тому просто там колони перли, ми попалили. Ну, ти бачив, так? Бачив, да? Просто попалили колони. БМПшки були, БМДшки, танки. Хтось попідривався на мінах, когось здобили дрони. Тим більше ми знаємо, знаємо реально, що у них катастрофічна просто ситуація з пораненими і вбитими. У нас, звичайно ж, це все наші відповідні служби, вони це все рахують, передають. Тобто, знаєте, коли я читаю їхні пабліки, змушений читати їхні пабліки, мені просто смішно від того, що вони пишуть і скільки вони там подають там наших втрат. Ну, в них там постійно там за півдня там 300 укропівських солдат унічтожено. Ну, це такий бред просто, що аж страшно читати. А ми маємо реальну інформацію. Ми бачимо, що там постійно їхні евакуаційні групи одна за іншою їздить. Тому що, всіма засобами ураження, які ми володіємо, навіть з тих перехоплень, що ми маємо, там видно без руки, без ноги, без ока, без голови. І постійно цілодобово евакуація. І їх далі женуть вперед, їхні командири просто кидають на м'ясо. Коли йде наступ, тобто от вони зараз вважаються, що в них наступ, то їм потрібно їх використовувати техніку. Наша техніка зараз це дрони, це СПГ, це міномети, це, умовно кажучи, навіть артилерія, яка з капонірів стріляє. Тому ті от просування дріб'язкові, то, що ми бачимо по карті, для них, може, це є можливість щось показати, але якою ціною? На мою думку, якби з перших днів війни в нас було необмежена кількість снарядів, техніки, то, мабуть, вони набагато далі б зараз їх відігнали би. Це 100%. І це не тільки я так думаю, це всі так знають. А так, навіть зараз, що там вони до сих пор не можуть виділити допомогу. Захід. Вони танки, пам'ятаю, їдуть танки, це ми були перед Бахмутом, їхали танки і вони приїхали десь через півроку. А кричали, ось вже їдуть. Так само ті F-16. Вже летять, щось долетіти не можуть. Так само ті снаряди, мільйон снарядів і до сих пор не доїхало, там дають потрошки. А вам вистачає зараз снарядів? Вистачає. Але хотілося б більше. Так, було б більше, було б краще, звичайно. Що, йдемо на двір? Мабуть, трохи молодший. А скільки вам років? А? Скільки вам років? 35. Було тиждень назад. Це СПГ-9. Український спис. В народі сапог. А? Та, мабуть, не знаю, чесно. Хто старший? Вироблений в Польщі. Ага. А тут старших за нього немає. Дуже старий. Насправді, видумали спочатку СПГ. Цей пристрій видумали. А на основі цього СПГ зробили БМП-1 машину. Так що все те саме, просто тут пороховий заряд, а там капсульний. Від вологи ховаємо. Бо у нас трошки електричний механізм. Нам треба іскра, щоб він спрацював. Вітьок, давай цю таблетку. Вітьок, іскрой? Да. Все, іскра є? Є. Пристрій працює. До стрільби готові. Бо може попасти волога туди, або просто якась смітинка, замкнути контакт і іскри не буде. Прийдеться розбирати все. Я лежав. Підготуйте 5 штучок, підготуйте 5 штучок. Я прийняли прийом. Плюс. Отак він заражається. Готово. Постріл. Ще раз. Постріл. Ще раз.
Шину ж провіряли і здесь була, бачите? Це ж вологість яка. Десь може даже капнула ця. Десь водичка поки ждали. Вода попала. Как тут попав, а вода на контакти. Плюс-плюс. Постріл. Витьок, заряджай. Блін, так гучно, я щось не розраховувала, що так гучно. Відійди далі. Ще? Плюс, чули. Ну що, наушники допомагають? Мені здається, що так. Здається? Значить, допомагають. Ну без наушників лучше не провіряв. От я так. Якщо тобі тисне або незручно, можеш мені дати. Ви мобілізований. Ну як мобілізований? Перший день з роботи приїхав, перший не встиг, бо пізно приїхав, наступний день воєнкомат побіг. Це все, у нас тут всі, в основному всі так, з перших днів в черги в воєнкоматах. З Тернопільщини, у нас об'єкт був на Тернопільщині, то поки приїхали, то вже було пізно. То наступний день зранку пішов зразу в воєнкомат. Так що я... Мобілізовані? Всі тут мобілізовані. Добровольно. Втомилися? Та ні, нормально. За два роки не втомилися? Ну як, хочеться до хати, звичайно ж. Хоча б не в відпуск там на 10 днів, а на 3 місяці. І десь не тут, а ну... Мінімум на 3 місяці. На 3 місяці, потім на півроку можна знову на 3 місяці, то так можна вигивати, а не жити тут. Деякі товариші, ну, в мене дитина родилася півроку, як було війни. То я буду їхати вже третій раз, виходить, а товариш ще на другий раз поїхав. Та ваша дитина вас впізнає? Ні. Та як вона впізнає? По телефону то не то. Не впізнає. Ні, а скільки їй зараз? Два з половиною? Рік і п'ять. О, рік і п'ять. Донечка так. У вас? Так. Василина. Василина. Так. Справжнє українське ім'я. Якби вовки, то зграя, а як ці лосі чи олені, то як табун? Ти... Ні, не як, не так. Стан. Плюс-плюс. Скільки у вас дітей? Двоє. Дівчинка. Пацан. Дівчатки 10, пацану 7. Ще одненько можна в відпуск їхати навсегда. Працюєте над цим? Звичайно. Треба було працювати тільки на війну. Вже пізно. Чого? Може війна раніше закінчиться, а я потім буду треба їх кормити. Нас через 3 роки не відпустять, це 100%. Що, ви не вірите в закон про демобілізацію? Не віримо ні капельки. Щоб цих демобілізувати, треба кимось їх поміняти, правильно? Мобілізація провалилася, і навчити їх. Її ніхто не проводив. Ким міняти? Тут... Основна маса людей вже ж з перших днів. Це ж не один, не троє тут міняти треба. Треба міняти всю лінію фронту. Ким? І що робити? За це треба думати наперед. А не вони зараз не думають, а потім виправдання будуть шукати. Вони думають, що можна нас завжди обманювати, виправданнями всякими. Ми їм не віримо. Ну, ми не за них тут, звичайно, ми знаємо, що вони. Все. Всі? А що, щось? А що, щось летить, чи що? Були, моряк, ви уїхали, бачите. Ми до комбата. Громадське. Добре. На Ютубі. Добре. Не забудьте підписатися.
Наскільки те, що зараз відбувається тут, відрізнялось від ситуації, яка була раніше? Зрозуміло, після того, як росіяни вийшли з Куп'янська лиману, це лишається одним з пріоритетних напрямків. Чи відчувається от різниця між тим, як росіяни тут воювали минулого року, наприклад, як зараз? Звичайно, я вам хочу сказати, що різниця, напевно, вона будується навіть не в минулих роках і місяцях, різниця в ситуації, вона будується з кожним днем все інше. От, скажімо так, що ситуація ускладнюється з кожним днем, так як росіяни не втрачають надії взяти все-таки адміністративні кордони. В тактиці дії росіян абсолютно нічого не змінилося, абсолютно нічого. Це є м'ясні штурми, це є м'ясні навали на наші позиції. От, на жаль, мусимо констатувати, що людський ресурс вони ще мають, є чим закидати. От, тому буває дуже важко на нашому напрямку. Фактично кожного дня відбуваються штурми в смузі відповідальності бригади. Минулого року, коли ми контрнаступали, росіяни пішли в наступ тут, на цій ділянці фронту. В принципі, тоді це була єдина ділянка, де в них був якийсь потенціал наступати. І їм вдалося прорвати оборону за рахунок того, що вони з'ясували, де в нас були слабкі місця в нашій обороні тут. Яка зараз в них тактика? Вони вибирають слабке місце. Спочатку, якщо так можна назвати, щупають лінію оборони. Тобто, от, виходить декілька груп, зав'язують стрілковий бій з нашими хлопцями на короткі дистанції. І якщо сиплеться одна із позицій, вважайте, що цей напрямок буде зарахований противником як слабкий, і невдовзі вони туди підуть. В принципі, щоб не дати підказку ворога, на жаль, один із таких напрямків вони в нас прощупали. От, будемо відверто говорити, тому що ми не вони, щоб бути в рожевих окулярах. Певні успіхи вони мають. І успіхи вони мають лише через те, що, я повторюся, є великий людський ресурс. От, тобто на одного нашого воїна 1-6, 1-5 наступають. От, тому певні успіхи мають, але я думаю, що невдовзі ми цю ситуацію вирівняємо і повернемо все назад. Тут досить складний ландшафт. Ви воюєте в лісах. Там, ну, є певні ділянки фронту, де, мабуть, бої вже йдуть в селах, наскільки я розумію. Як вашому, як, ну, на прикладі вашого батальйону, чим особливі бої саме на цьому напрямку? Воювати в лісі важко. Важко, тому що ліс, він потребує великої щільності позицій, це відповідно потрібно більше людей садити в окопи. Коли ти більше людей садиш в окопи, відповідно, їх немає кому змінювати фактично. От, і починається, скажімо так, процес, розумовий процес. Що ж придумати, щоб замінити хоч когось, щоб вони відпочили? От. Це перше. Друге, це обмеження використання броньованої бойової техніки. От. Ми деякі напрацювання маємо, я їх озвучувати не буду для того, щоб не підказати противнику. От, працюємо бойовою технікою, броньованою працюємо, ми знаходимо методи, як заїжджати туди, як стріляти і так далі. Хто з боку росіян тут воює проти вас? Я не знаю, скільки народностів є на території РФ, але, напевно, всі, що є, всі тут. Абсолютно всі. І зустрічалися вони всюди. Шторм Z, так, він присутній, це зеки. Зеки, яким дають наркотики, які йдуть вперед. Ну, скажімо так, хто не воював з вагнерами і не воював з Штормзетом, той буде говорити всякі несенітниці. А я вам хочу сказати, що це надзвичайно серйозний та підготовлений противник. Тому що ці підрозділи, вони спеціально готуються саме під штурмові дії на лісовій місцевості, де вони мають напрям головного удару, от, згідно того, вони готують свої підрозділи. В них є, на жаль, повторюся, є людський ресурс, який дозволяє їм робити підготовку. Тобто, перша партія штурмовиків, там, наприклад, 300 тисяч, вони підготували, вони поїхали виконувати свої завдання. Але поки вони готують цих 300 тисяч, вони з тюрем знову набрали 300. Тобто, в них такий конвейер іде, в них є час готуватися. Вагнер і Шторм Зет — це дуже серйозний противник. І
Навіть кадировці, да, яких називають тікток-воїнами, всі там люблять посміятися. А ви з ними в бою схлесніться і побачите, як смішно буде. Там також підготовлений спецназ. Мене під Білогоровкою саме штурмували кадировці. Ну, я вам хочу сказати, це підготовлені люди. Тут сміятися нема, що тут дураком треба бути, щоб посміятися, розвернутися і нічого не зробити для того, якщо ти знаєш, що в тебе в полосі є хорошо підготовлений противник. Є з ким воювати, чесно кажучи. Я тут буду вам відверто казати, що з ними важко воювати. Які перспективи росіян на цьому напрямку? Наскільки реальна загроза повторної окупації Куп'янська і Лиману? Ну, якщо взяти як такі міста, от безпосередньо Лиман і Куп'янськ, я схильний до того, що окупації не буде. Будемо відверті, так, можливо, ми якісь декілька сотнів метрів нашої землі, на жаль, втратимо, але ми не втратимо наших воїнів. От. Але як такі міста, саме безпосередньо міста вони не позаходять. Не позаходять. Наша армія досвідчена, наша армія сильна. Тому я думаю, що ми маневреною обороною зробимо свою справу.